Я дерево малюю. Дерево? А яке це дерево? Дерево Катя. Красиве. На ньому гніздечко буде чи ні? Буде, буде. Але зараз намалюю. А хто це рядом такий яскравий у тебе на малюнку? Сонце. А ото? Це бабочка. Батильок. Батильок? Батильок? Не треба на мене бризати, ти запачкаєш мені одежу. Малюй красиво. Тільки одежу не запачкай. Що це буде? Це небо. Таке. Да. Хмарка? Та хмарка. Мочи кісточку, мочи в воді. Хмарка така кругленька, так закрути. Закрути, закрути. А може ще чайку намалюєш? Чайку я не можу. Як? Дивись, я тобі покажу. Чайку дуже просто малювати. Сонь, дивись. Тихо, не треба. От на що ти це робиш? На що ти пачкаєш стол? Дивись сюди. От тобі чайка, бачиш? Я ще замалюю яблуки. Тут. Ще замалюю якусь яблуку таку. Кустик не так. Кустик отак, дивись, отак. Раз, раз, отак, гілочки в різні сторони, Сонь. Мам, ну це круглий кустик. Хорошо. А які там будуть ягодки? Красні. Ось, дивись, ось. А ні, це будуть ежовички сирені. Ежовички, вон там. Так багато їжевіки? Так, да, це виросло так багато їжевичок. А грибочок отут намалюєш? Вимий, вимий кісточку. Ні, хорошо вимий, ти не вимий. Отак на пол. О, все, все, все. Тепер витирай. Тепер бери, який грибок ти хочеш. Там ще кустики. Оранжевий, ні? Так водичку тоді набери. Ну, ще кушики їжовичок. Хорошо, давай. Сонь, кісточкою так не малюють. Ну, ладно, хай уже. Ще кущик їжовичок. Так. Да. Помий. Угу. А може не їжовичок, а хай буде, подожди, бруснічка хай буде красна. Ну, хай буде. От, дивись, ось бруснічка. Я сама. Мало краски взяла, більше візьму. Розводить чорти. Угу. Більше красочки візьми. Угу. О, правильно. О, хорошо. Красиво, красиво, дивись, як гарно. Тут розводиться. Нічого, нічого, хай не трогай, хай вона висохне. Ти просто на мокре не квецай. Не квецай там, бо там мокро. Все, не трогай, хай висохне вже. А салфетку положити. А давай я намалюю тобі ялинку, а ти домалюєш шишки. Дивись.
Сейчас. Ну, дивися. Чи це ваш кустик мокрий? Сонь. Оп. Оп. О, дивись, яка ялинка вийшла. Ну, це трохи зелененького. Що-що? Трохи зелений, закінчився другий. Ні, не ну, надо. Він висох. А вон дивись, раз, два, три, чотири, мене п'ять зелених у тебе. Це мої. Де ж мої? Зеленки. Дивись, яка краска для кущика вийде. Зелена. Не так, я тобі говорю. Скажи, сиренева? Ні. Ні. Не так. А як, сиренева? Ні. Зелена. Ну не так, значила. Сиренева, синя, чорна, коричнева, оранжева. Така красна, синя, зелена. Чи біла, чи жовта. А потім аж в кінці зелену сказати. Яка краска для кущиків треба? Ну, ти знаєш, якщо це осінь, то для кущиків підійде і оранжева, і жовта. А якщо це літо, тоді зелена або салатова. А якщо це зима, то кущик буде коричневий, бо він буде без листочків. А зачем ти зубами? Ти ручкою відкручу пальчиками. Ось так, да, все, все, витягни, не треба так, ти запачкай, він уже рот зелений у тебе. Не. Цю краску не можна облизувати, це хімічна краска, Сонь. О, все, хватит, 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 не дави багато. Може, нарцисики намалюємо? Це взагалі якісь.